Бюджет на 2017 рік, електронна мапа, сміттєзвалищ та заборона українських книг. Про це все сьогодні говорили урядовці. На засіданні Кабміну був і наш Олексій Сімаков. У нього розпитаємо про все детальніше. Олексію, вітаю тобі. То розкажи, будь ласка, всі подробиці цих заяв. Вітаю, Юлія. Державний бюджет буде вчасним і чесним. Принаймні, так обіцяє прем'єр. Відкриваючи сьогоднішнє урядове засідання, Володимир Гройсман назвав основні пріоритети кошторису на наступний рік. Це оборона, економічний розвиток, децентралізація, інфраструктура, енергоефективність, аграрний сектор та освіта. Головний фінансовий документ урядовці обіцяють внести до парламенту вже цього місяця. Уряд України внесе в парламент чесний бюджет. Бюджет, який є чесний з двох причин. Перше, це реальні доходи, реальні, і розподіл абсолютно відкритий цих доходів на потреби країни, українських громадян. Далі на Кабміні говорили про сміття. Офіційно в Україні нині 30 тисяч полігонів і звалищ. Але насправді значно більше, переконаний міністр екології. Остап Семерак презентував електронну мапу сміттєзвалищ і поскаржився, що влада на місцях не завжди хоче надавати інформацію про купи непотребу. Тож урядники закликають людей теж шукати стихійних звалищ. Повідомити про нелегальний смітник можна через онлайн-сервіс. Коли отримають повну картину, тоді гадатимуть, як це заладнати. Мені боляче говорити про країну і про те, що вона, на жаль, перетворилася на смітник. Ми взяли дані кількості сміття на одного мешканця, який вивозиться на захоронення в сміттєзвалищах. В Україні ця цифра сягає 240 кілограм на особу. В Швейцарії – нуль. І вважаю, що це наша мета. Ну і ще одна важлива новина про читво з Росії на українських полицях. Урядовці схвалили законопроект, який передбачає ліцензування російських книжок та їхню ретельну перевірку на наявність антиукраїнського змісту. Тепер своє слово має сказати український парламент. І на цьому в мене всі новини з уряду. Юлія. Олексію, дякую тобі. Олексій Сімаков із новинами Кабміну.